Зимові канікули скоротять франківським школярам. Про це під час щотижневої оперативної наради у міського голови повідомив очільник профільного департаменту Ігор Максимчук. Нагадаємо, навчальний рік у місті розпочали з двотижневих канікул. Далі був тиждень дистанційного навчання, а з 21 вересня учні вже сіли за шкільні парти. Утім, є батьки, які наразі не хочуть відпускати дітей до школи. Для них міські урядники доручили організувати дистанційне навчання. 96% франківських дітей прийшли до шкіл у перший навчальний день. Утім, до міських урядників звертаються чимало батьків, які бояться відпускати учнів на навчання. Для них мають організувати дистанційну форму. Якщо хочуть, хай пишуть заяви і ви організовуєте дистанційне навчання. Що значить неможливо? Що не можна поставити телефон в класі і з телефона знімати урок? Можна. Будь ласка, не сперечайтеся. Тобто є батьки, мають право вибору. Освітяни мають так організувати навчальний процес, аби урок транслювався для тих дітей, які не мають можливості прийти до школи. Берете тримач, ставите телефон і урок транслюєте, хто хоче. Прийшло, наприклад, 20 дітей, а троє подивляться по телевізору, по смартфону. Нічого страшного. Що це не можна організувати в школі? Трохи навчитеся телефоном користуватися. Будь ласка, організуйте. Яка вам нормативна база? Хочете рішення виконкому, вам приймемо нормативну базу. Є час, ряд батьків, які хочуть дистанційно навчатися, поки що. Може, через тиждень вони передумають. Або через два. Я ваше доручення зрозумів, його детально опрацюю, але найперше прошу, звертаючись до батьків, звертатися безпосередньо до керівників закладів освіти. Головний освітянин Франківська запевнив, до навчання в сучасних умовах підготувалися. Аби закупити все необхідне, із міської казни витратили більше 2 мільйони гривень. І ще раз хочу звернутися до батьківської громади, до окремих наших громадських діячів, які пишуть певні пости під і в департамент освіти, і в інших, на інших сторінках. Направду, от, наприклад, вчора був пост про те, що не забезпечена 26-та школа. Сам особисто розмовляв з директором школи. В директора школи сльози були на очах, бо вся 26-та школа забезпечена всім необхідним. Тому я дуже прошу найперше звертатися до керівників закладів освіти, бо, направду, на сьогоднішній день ми забезпечені всім необхідним для звичної роботи. На даний момент у Франківську функціонує 38 закладів дошкільної та 46 загальної середньої освіти. Закладами позашкілля охоплено більше 13 тисяч дітей, а за шкільні парти сіли 32 тисячі учнів.